Кожен другий українець не довіряє магазинам техніки, тому що після продажу вони в більш ніж у 50% випадків чомусь забувають про своїх покупців та відмовляються від гарантійних обов'язків. Ми вирішили бути не просто магазином, а створити цілу екосистему зі своїм сервісним та клінінговим центром. Та всіма гарантіями ми займаємося самостійно. Деталі змінюємо тільки на оригінальні. Ремонтують всі майстри європейського рівня з досвідом роботи більше 20 років. І все в термін. І нікуди своїх клієнтів не відправляємо. Надаємо таку гарантію, щоб клієнт купив та забув про всі можливі проблеми. Тому що дуже сильно любимо вас! Дуже-дуже! Вибачте, запізнився, перевіряв холодильник. Він топ. Купив та забув, купив та забув, купив та забув, купив та забув. Берлін Маркет. Купив та забув.